Група астрономів за допомогою дуже великого телескопа Very large telescope, VLT. Європейської південної обсерваторії European Southern Observatory, ESO. Отримала найяскравіші та найдетальніші знімки астероїда Клеопатра. Форма цього астероїда головного поясу між Марсом і Юпітером нагадує гантелю або собачу кістку. Нове дослідження дає підказки про те, як утворився астероїд Клеопатра та два супутники, що обертаються навколо нього.